Зробити експрес-тест на СНІД сьогодні пропонували мешканцям Боярки, що на Київщині. Робили це в межах Європейського тижня перевірки на ВІЛ-інфекцію. Всі охочі мали змогу дізнатися свій статус задарма і лише за 10 хвилин. Детальніше Ірина Винокурова. Боярка – майдан напроти залізничної станції. Тут працює пересувна лабораторія, де можна зробити тест на ВІЛ-інфекцію. Пропонують усім перехожим. Втім, більшість людей відмовляється. Переконані, в них все гаразд. Ні, не хочу. А почему? Тому що там його нет. У мене його нет. Я лично відмовилася, тому що я регулярно хожу, здаю аналізи, так що я знаю, що у мене все нормально. Хоча ваші ребята говорять, стоматологу ходите, ходім. А знаєте, де можна заразитися? Ну, де угодно.